витягнули його фактично в притвор, де там було завдано йому тілесних ушкоджень. На запитання до митрополита, чому тут зібралися люди, він відповів: «А ні, не нормальне». Випадки такі, коли застосовувалася фізична сила, їх було чимало. Процес цей без болі він не буде. Я побачив православний храм, в якому орки зробили свій шпиталь. Ось, і в тому шпиталі в Ризниці було зроблено туалет. Ми абсолютно різні. Упродовж тижня громадськість Хмельницького активізувала перехід парафій до помісної православної церкви з-під, власне, московського підпорядкування. Спілкуємось із архімандритом, військовим капеланом Православної церкви України Даниїлом Тарнавським. Отже, до нещодавнього, 2 квітня, Святопокровський собор, відбувається ранкове богослужіння, як зазвичай за московською традицією. Під час цього священики виганяють нашого військового із храму. Це обурює громадськість. Вже увечері у тому ж соборі ви читаєте молитву українською. До речі, це спонтанне було таке рішення? Під час цього недільного богослужіння, точніше вже під закінчення його, мені приходить інформація в телеграм-канал, що трапилась, власне, така подія в Святопокровському кафедральному соборі міста Хмельницького, собор в єдності з Московським патріархатом. І, власне, орієнтовно до 15:30 я перебував по своїх справах, враховуючи те, що маю один єдиний, можна сказати, вільний день. Друзі мої заохочують мене, кажуть: «Отче, потрібно їхати». Я розумію, що це є мій побратим, я розумію, що це є ветеран російсько-української війни, адже душпастерська опіка моя, вона полягає в задоволенні духовно-релігійних потреб усіх військових. Це не лише моєї військової частини, але, в принципі, всі люди, які до мене звертаються, власне, військовослужбовці, ветеранів і членів їх родин. Ну і за чверть шоста я вже був біля кафедрального собору. Побачили ми той факт, що, власне, під час богослужіння, після прочитання Євангелія, військовослужбовець, ветеран Збройних сил України, він запитав, чи довго ще ви будете ходити до Московської церкви. Начебто він вибив Євангеліє з рук протодиякона. Наскільки ми пізніше бачили відео, ніхто нікому з рук нічого не вибивав, протодиякон Євангеліє кинув сам. І почали гамселити цього військовослужбовця. Четверо чи п'ятеро дужих чоловіків накинулися на нього. Спочатку його відволокли в сторону панахідного столу, після того витягнули його фактично в притвор, де там було завдано йому тілесних ушкоджень. Наша громадськість міста Хмельницького зреагувала миттєво, і вже ввечері на території Святопокровського кафедрального собору знаходилися натовп обурених містян з тією метою, щоб була дана цьому певна якась оцінка. Як зрозуміли, що адекватної відповіді люди не почують. На запитання до митрополита, чому тут зібралися люди, він відповів: «А ні, не нормальне». Це були його слова. І почався процес переходу, власне, громади Святопокровського кафедрального собору. І вже ввечері, після процедури збору підписів, після того, як ми проголосували за перехід громади у лоно Православної церкви України, спочатку у кафедральний собор зайшла комісія, яка описала майно у вівтарі. Це, власне, та частина богослужіння, в якій здійснюють більшу частину богослужіння духовенство. Після того ми відслужили молебень за Україну, за уряд, владу і військо її. І я звернувся до вірян з словом звернення. Вперше з моменту освячення кафедрального собору, а собор було освячено у 1991 році, у цьому соборі молитва лунала українською мовою. Хочу звернутися ще до вашого попереднього досвіду як речника єпархії Православної церкви України. Після отримання вже Томосу ви брали участь у поїздках так селами, де знаходяться церкви, які в підпорядкуванні Московського патріархату. Ви ж проводили, напевно, розмови із прихожанами. От у цей момент застосування фізичної сили, чи практикувалося таке раніше? Випадки такі, коли застосовувалася фізична сила, їх було чимало. З людьми ми, звичайно, спілкувалися, і
чому в процесах, власне, переходів громад з Московського патріархату до Православної церкви України ми зараз уникаємо цих фізичних таких силових методик? Тому що ми не піддаємося на провокації. Насправді людина, яка являється з оголеними певними нервами, її дуже легко зачепити, її дуже важко, скажімо, потім зупинити. І те, що сталося в Свято-Покровському кафедральному соборі, це, напевне, ну, я характеризую як людина, військовослужбовець, який прийшов до кафедрального собору. Цей військовослужбовець міг бути в стані посттравматичного синдромного розладу. Це могла бути людина з якимось певним психологічним надламом. Але цей військовослужбовець, він прийшов з одним логічним питанням. Скільки часу ви будете ще ходити в Московський патріархат? Він запитав цих людей. І сталося вже те, що сталося. Але ми бачимо, що силові такі протистояння, вони були завжди. І коли трапляється перехід громади, та, що перебувала в єдності з Московським патріархатом до Православної церкви України, ми стараємося уникати, власне, таких провокативних відповідей, провокативних дій. Тому що може статися що завгодно. Який же ви бачите вихід з цієї ситуації? Події 24 лютого 2022 року, я вже був переконаний в тому, що суспільство зробить правильний вибір. Воно розуміло, напевне, що собою являє російсько-українська війна, коли почали забирати мобілізованих, коли почали приходити перші тіла на щиті. Ми думали і розуміли, що ми повинні користатися цим унікальним шансом розвитку єдиної помісної церкви і долучати інших священнослужителів і парафії, громади, які би хотіли. Громади долучалися, священники залишалися на місцях. Бажання доєднатися до єдиної помісної церкви в них не було. Ну і, власне, події, які стрясли наше місто 2 квітня 2023 року, це була, напевне, вже остання крапля, яка була в сторону Московського патріархату, в сторону віротерпимості, в сторону терпимості їхньої юрисдикційної присутності тут, в місті і загалом у області. Я завжди казав і буду казати, що, напевне, допоки в кожен будинок не зайде чорна хустина, людина не усвідомить до кінця, що собою являє російсько-українська війна. На жаль, трапляються і такі факти, коли в родинах є загиблі, але вони далі вперто йдуть у церкву Московського патріархату. Це є певні психологічні, напевне, вже проблеми, це є певні проблеми вже і деструктивізму. Отже, чи відомо вам, яке зараз співвідношення між в нашій області, між церквами, які у єдності з Московським патріархатом і які в помісній церкві? В єдності з Московським патріархатом на час є приблизно 800 громад. І в лоні помісної церкви, Православної церкви України, є вже більше 400 громад. Ну, ось цей процес, про який ми зараз з вами, такий активніший процес, який ми з вами обговорюємо, він зараз виглядає отаким от стихійним. Чи бачите ви способи найближчим часом, як можна, чи від кого це залежить, щоб він був системним, правильним і от точно розуміти, що в подальшому це не призведе до якихось подальших судових позовів і затягнення вирішення цього нагального питання? Процес цей без болі він не буде. Процес цей триватиме далі. Ми цілком і повністю усвідомлюємо і є свідомі того, що в Україні повинна бути лише одна єдина Православна Церква України. Ми є тут на своїй канонічній території. Ми є тут законними наслідниками і власниками Київської митрополії, тобто тих київських митрополитів, які тут були від моменту хрещення Київської Руси. Від кого це залежить? Це залежить від кожного з нас. Кожен українець і кожен наш містянин повинен проявити чітку позицію. Якщо ти з Україною, ти будеш у помісній церкві. Якщо ти хочеш бути, підтримувати своє військо, свою армію, свою державу, свій уряд, свій народ, свої традиції, свою культуру, свою національну ідентичність, національну ідею, все, що нас оточує протягом нашого земного життя, ти будеш в лоні помісної церкви. Але дуже багато є тих людей, які відмовляються від цього.
Це є і робота, системна робота певної пропагандистської машини зі сторони Російської Федерації. Це є і робота тих священнослужителів, які є в єдності з Московським патріархатом. Я розумію, що, можливо, десь там вони і не всі однакові, але в більшості ці священники мали час зробити вибір з громадами. За 30 років незалежності нашої держави кожен з нас усвідомив, куди він рухається, куди він йде. Отже, але ми чуємо, що священники і прихожани храмів, які в єдності з Московським патріархатом, наголошують на тому, що вони підтримують українську армію, підтримують військо. Власне, вчора під час переходу громади з Московського патріархату до Православної церкви України був заклик вшанувати хвилиною мовчання всіх загиблих в російсько-українській війні. Хто озвучив цей заклик? Так, цей заклик було озвучено зі сторони президії, яка проводила збори, на що наші всі присутні, які знаходилися за парканом, вони, схиливши голови, вшанували хвилиною мовчання всіх учасників російсько-української війни, військових Збройних сил України, інших військових формувань, ну і, звичайно, цивільного населення. Парафіяни, які знаходилися на подвір'ї церкви Різдва Пресвятої Богородиці, на це не зважали. Вони далі скандували свої кричалки, вони далі скандували свої вигуки, вони взагалі не звертали уваги на нас і на те, що відбувається з боку біля них. То тому це вказує ще раз на те, що все те, що вони беруть сьогодні в руки прапори, все те, що вони кажуть «Слава ЗСУ», все це лишається лише пустими, голими словами. Тому що не лише твої дії, але не лише твої слова, вони повинні бути в ділі, але повинно бути і діло. Так як віра без діл є мертва, так само і слова без дії, вони є мертвими. Тобто вони з однієї сторони кажуть одне, а на ділі ми бачимо зовсім інше. Чи вбачаєте ви небезпеку у тому, що от зараз під натиском громадськості священники будуть казати, власне, ми чули від митрополита, так, що він казав, що він готовий перейти в ПЦУ. Чи є небезпека в тому, що от знайдуться такі і перейдуть, але ну наскільки це буде щиро і чи це не буде проблем в подальшому? Все ж таки ті священники, які будуть мати бажання долучитися до церкви, до єдності з нами, будучи в лоні Православної Церкви України, я думаю, що проблеми з тим матимемо, не будемо мати. Можливо, це будуть певні лише особи, але знову ж таки на це буде зважати правлячий архірей і, звичайно, єпархіальна рада. Як приймати, в якому статусі приймати і яку витримати все ж таки витримку щодо цих священників. Під час ваших ротацій, скажіть, чи помічали от які такі очевидні моменти, які відрізняють от наші культури, наші церкви? Буквально цього року в мене була ротація, і в складі одного підрозділу я перебував на сході нашої держави, я б сказав би, навіть на північному сході, це була Харківщина. Я проїздив через населені пункти. Це було два села, Велика і Мала Камишуваха. Ось, зазвичай я трошки іншою дорогою проїздив, але мені було цікаво подивитися на деокуповані території. І, власне, в вересні місяці, коли проходили активні бойові дії в цих населених пунктах, то, проїжджавши через Малу Камишуваху в січні місяці цього року, я побачив православний храм, в якому орки зробили свій шпиталь. І в тому шпиталі, в ризниці, було зроблено туалет. Тобто це було показник того, що жодного православ'я там немає, жодного християнства там немає. Коли ти проїжджаєш через той самий Ізюм і бачиш понищені будинки, коли ти проїжджаєш через ту саму Велику Камишуваху, ти бачиш, що ні одного будинка вцілілого немає і немає людей. Коли ти проїжджаєш від Камишувахи в сторону Ізюма і ти бачиш поля, які втикані снарядами з градів, ти розумієш, що в цих істот немає нічого людського. І коли я почув такий один факт нещодавно, що в Ірпіні було здійснено ексгумацію тіл і було відкопано одну жінку приблизно 25-літнього віку, яка тримала дитину, обійнявши, вони обох їх розстріляли, але перед тим вони заклали між ними
вибухову речовину. Вони були зв'язані скотчем, коли будуть їх роз'єднувати, щоб підірвалися ще також і ті, хто її, власне, займався ексгумацією. Тобто це вказує і маса цих, маса поховань, зокрема в Ізюмі, це ще раз вказує на те, що ми абсолютно різні. Ми обороняємо своє, але вони ведуть наступ. І я думаю, що всі ті численні звірства і воєнні злочини, які були здійснені проти наших військових і проти цивільного населення, обов'язково вони за це понесуть відповідальність. Ми зараз з вами перебуваємо у Свято-Андріївському соборі. Як вважаєте, які шанси, що у Свято-Покровському Великоднє богослужіння буде вже українською мовою? Власне, ми буквально нині з владикою Павлом обговорювали певні планові заходи щодо організації богослужінь. Вже, можливо, скажу трошечки забіжу завчасно. Але в планах у нас на вербну неділю, власне в цю неділю, яка буде, на 10-ту годину ранку провести у храмі святкове богослужіння з нагоди свята «Вхід Господній у Єрусалим». Тобто ми будемо вже перше богослужіння здійснювати в кафедральному соборі, його матиме там Православна Церква України. То тому всіх небайдужих наших містян, небайдужих наших вірян, ми запрошуємо на святкове богослужіння на 10-ту годину ранку до Свято-Покровського кафедрального собору, який знаходиться вже у складі Православної Церкви України. Дякуємо за запрошення і дякую вам за розмову. Божого благословення всім нам.